těch obyvatel Ukrajiny, kteří sice hovoří rusky, України, ale kteří chtějí to, чому вони říkají руський мир. Але ті, які хочуть російський мир. Розуміти, що відбувається. Так. Можна ближче, хотів би бачити ваші очі. Це важливо. А ви бачите мої. Це також важливо. І важливо, що ви мої бачите, а Путіна тільки чуєте і не бачите, і вірите в якісь дурниці. Але тим не менш, я хочу вам пояснити. Росія з моменту повномасштабного вторгнення в більшості своїй вбила рускоязичних людей. Війна на Сході, там були, в принципі, дуже багато було людей, які розмовляли російською мовою. А південна частина України, там люди розмовляють і українською, і російською. У нас не було питань. Харків також розмовляв українською і російською. Всі регіони, про які я вам сказав, щоденно атакуються Російською Федерацією. І чому Росія не має ніякої підтримки? Тому що головне гасло Росії, що вони підтримують людей, які розмовляють російською, помножено на нуль, бо вони вбили більшість людей, які розмовляли російською. Тому що вони знищили східні міста повністю. Ви знаєте, Маріуполь, Бахмут, ви там були, ви розумієте, про що. Просто немає таких місць. Там вбиті і дорослі, і діти. Повністю вбито це населення. Багато людей, які розмовляли російською, переходять на українську через це. Такого єднання в Україні ніколи не було. Просто переходять. Чому? Тому що не можуть більше. Розумієте? Вони ненавидять їх. Ось що відбувається. Це важливий момент. А тому, про що ми говоримо? Кого куди витісняти через мову? Такого ніколи в Україні не було.